Час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. 10 аграріїв та пайовиків з Тернопільщини сьогодні візьмуть участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Повідомила співорганізаторка вчорашньої акції на Чортківщині Марія Горбаль. У розкладі засідань Верховної Ради на офіційному сайті на сьогодні передбачено 11 проєктів закону щодо запуску ринку землі. Один урядовий, решта альтернативні від депутатів. Нагадаю, вчора у Чортківському районі на дорозі М-19 біля села Горішня Вигнанка відбулася акція проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Вона тривала з 9:30 до 11 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пайовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів. Тим, хто, в кого є гроші, українські фермери не мають зараз можливості купити землю. При відкритті ринку землі... Люди перекрили дорогу, ходять пішохідним переходом. Швидкі та пожежні автівки протестувальники пропускають. 76-річна Леся Микитин має 9 паїв. Жінка розповідає, чому проти продажу сільськогосподарської землі. Вимагаю не продавати землю. Так. Геть руки від нашої землі. Ми самі знаємо, як своєю землею розпоряджатися. І хочемо працювати. Учасниця акції Ярослава відмовилась називати своє прізвище. За її словами, про акцію дізналась з інтернету. Розповідає, працює в агропідприємстві у Романівці. Має із сином 5 паїв. Це одне єдине, що залишилося у нас селян. Земля, якщо вже продамо її, значить ми лишаємося взагалі без нічого. Дійсно, без нічого. І тоді ми ніхто, ми ж не будемо мати нічого. А як ми маємо вижити? Нам платять орендну плату, досить хорошу зараз на даний момент. І з цього люди виживають, нам дають робочі місця. Микола Долотко – аграрій із Заліщицького району, орендує в селян Бур'янівки близько 1000 гектарів землі. Розповідає, чому долучився до акції. Не тільки я вважаю ці трудівники мого села, мого підприємства, про те, що запускати або ринок землі на сьогоднішній день, так називаємо обіг землі, ще зарано. Чому? Перше, права ми отримаємо, а от грошей для того, щоб закупити цю землю, ми ніколи не зможемо на сьогоднішній день її мати. Такі ж акції сьогодні провели в 13 областях України, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Жінка розповідає про вимоги протестувальників. Відкликати подані законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення. Допоки на Сході точиться війна, допоки не закінчена децентралізація, доки немає чітких меж ОТГ. Якщо продаж землі, то тільки купець держава. Ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Колидняне Чортківського району. Там від ранку стояв попереджувальний знак, розповів заступник начальника Чортківської поліції Микола Гикавий. За словами водія автобуса «Чортків-Тернопіль» Володимира Козака, у заторі через акцію стоїть більше години. Вважає, бо треба вертатися вже назад з Чорткова на Тернопіль. Не пропускають. Пасажир Віктор Мозель каже, що запізнився на роботу. Не задоволений тим, що якщо є акція, треба йти до тих людей, які винні. Я сам проти продажу землі, але якщо б мені хтось зробив зло, я протестую проти нього, а не проти свого сусіда, який мені зла не робив. Оце так само вони роблять. Володимир Грун їде до Гримайлова. За його словами, акція не заважає. Я підтримую ту акцію, я згідно. Але додому теж хочеться. То пасувало би пропускати час від часу по машині, по дві. За словами заступника начальника Чортківської поліції Миколи Гикавого, аварій та порушень правил дорожнього руху під час акції не було. Кому срочно, обов'язково проїхати, вони об'їжджали по об'їзній дорозі. Де цей блокпост? В селі Орешківці Гусятинського району. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також акція проти продажу землі відбулася в Романовому селі Збаразького району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 фермерів та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. Володимир Мужевич каже, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Теребовлянського районів.
Другу бронзову скульптуру до макету Тернопільської гімназії репрезентували у Тернополі на вулиці Сагайдачного. Це глобус та книги, на яких викарбували 22 прізвища випускників і вчителів гімназії. Скульптор Дмитро Мулярчук розповів, що створював скульптуру майже рік. Це вулиця Сагайдачного, а це макет першої державної гімназії, яку тут збудували у 19 столітті. Бронзове доповнення присвятили видатним викладачам і випускникам гімназії. На ньому викарбували 22 прізвища. Лев Рудницький народився 1851 року на Бережанщині. Професор, викладач географії та історії в першій Тернопільській державній гімназії. Мячеслав Кромц. Він народився 25 травня 1921 року в Малій Березовиці. Видатний філософ, теолог і гуманіст. Багаторічний ректор Люблінського католицького університету, засновник Люблінської школи класичної філософії. Помер 2008 року в Любліні, де й похований. Пам'ятник виготовили з бронзи, а основу – з граніту, каже скульптор Дмитро Мулярчук. Найважче це було відібрати, тому що неможливо було все ж таки 22 прізвища, це недостатньо, добре було, якби було 30. Але композиція не дозволяла, так скажімо, настільки дрібнити формат, щоб їх було більше. Виготовили пам'ятник за кошти меценатів та гроші, виділені з бюджету. Я знаю, що понад 10 тисяч доларів, то точно. Заступник голови міста Тернополя Леонід Бицюра розповів, як змінювався проект пам'ятника. Попередньо тут мала бути парта, за партою мав бути бронзовий гімназист, і кожна людина, кожен відвідувач, там, турист, тернополянин мав сідати і відчувати себе в гімназійній атмосфері. Та чорнильниця, яка тут внизу, вона мала стояти на парті, ось, і ми вже фактично таке промалювали. Але потім є деякі такі закони архітектури і скульптури, і, власне, Франко, який вже навколо нього створений цей сквер, він тут має домінувати. Відповідно, інша фігура, вона би вводила дисбаланс. Тернополянка Галина Руснак каже, що поверталася з дітьми зі школи і побачила новий пам'ятник. Це прекрасний проєкт, який створили для міста. Наші діти зацікавлені, подобаються, цікавляться різними вчебними. Я вважаю, що такі проєкти потрібно якнайбільше для нашого міста. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Першу частину макету гімназії встановили торік. У Тернополі це вже четвертий бронзовий макет, повідомила голова Тернопільської міської просвіти Наталя Турчин. За її словами, у 2016 році поблизу архікатедрального собору відкрили макет центральної частини Тернополя початку ХХ століття. У 2017 році навпроти ЦУМу встановили макет парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі. У 2018 році бронзовий макет першої Тернопільської гімназії. Це всі новини. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.